Інваспорт, параолімпіада, дефлімпійський рух. Світ рухається до того, що люди з інвалідностями отримують дедалі більше можливостей реалізувати себе, зокрема і в спорті, зокрема і в Україні. Історії деяких відомих українських параолімпійців та одного вірменського інваспортсмена у цьому випуску проєкту «Наше не наше». В Україні 11,5 тисяч осіб з інвалідностями організовано займаються спортом. Із них понад третина – жінки. Це офіційна статистика станом на 2018 рік. Найбільше інваспортсменів – легкоатлетів – майже 2400 осіб. Пловців і пловчинь – близько 1300 людей. Настільним тенісом займаються понад 1100 інваспортсменів і спортсменок. Лише троє людей в усій Україні зайняті велосипедним спортом шосе. Одна із них – жінка. І по дві жінки з інвалідностями займаються футболом і баскетболом на візках. У кожного інваспортсмена та інваспортсменки своя складна життєва історія. У 2000 році на 11-й параолімпіаді в Сіднеї 14-річний донеччанин Олександр Мащенко виборов золоту медаль із плавання на 100 метрів брасом. 9-річним хлопцем він втратив зір, потрапив до інтернату і почав займатися спортом. Для нього і двох його товаришів по інтернату плавання відкрило вікно у світ. А після початку бойових дій на сході України вони були змушені переїхати з рідного міста. Криворожанка-біатлоністка Світлана Трифонова, відома як призерка параолімпійських ігор у Нагано, Солт-Лейк-Сіті та Турині, паралельно займається і пауерліфтингом, зокрема жимом штанги лежачі. Беруть спортивні вершини і інші інваспортсмени. Наприклад, Надія Дмитрук, яка займається спортивними танцями на візку, нещодавно повернулася до рідного Кривого Рогу зі змагань із перемогою. Для вірменського спортсмена з інвалідністю Нікіти Сафаряна участь у Паралімпійських іграх – заповітна мрія. Нікіта і Рене авек міраклю. Це незвичайне хрещення. Це історія перемоги Нікіти Сафаряна. 5 років тому лікарі говорили, що він залишиться паралізованим назавжди. Але його батько сказав ні цьому вироку. Тож почали з нуля – гуляти, розмовляти. На нього в Брюсселі напали двоє. Йому було 17 років. Він отримав удар у голову, який викликав внутрішню кровотечу. Він довго був непритомним. До 2012 року Нікіта був перспективним пловцем. Займався підводним плаванням, серфінгом і боротьбою з хвилями. Але за одну ніч його життя змінилося. Він досі бореться, але тепер проти медицини. І це завдяки його батькові. Ніколи не здавайся. Ніколи не здавайся. Нікіта не здається і ніколи не здається. Він мріє взяти участь у Паралімпійських іграх 2020 року під вірменським прапором. Перший крок уже зроблений. Нікіта на своїй батьківщині. Це стійка нація. Це життєрадісний хлопець, який іде вперед і змінює негативні події на позитивний настрій. У найсвятішому престолі Ечміадзіна – друге народження Нікіти. Його нарекли Вардан на честь святого Вардана воїна. Ми не маємо думати про минуле. Ми повинні йти в майбутнє. Мій батько – мій герой. Я думаю, що якщо нам не вдасться зробити так, щоб він потрапив на Паралімпійські ігри під вірменським прапором, то він туди не потрапить взагалі. Хрестик вірменської церкви на грудях Нікіти. Його батько каже, що Нікіта наблизив його до свого коріння. Він навчив усю сім'ю знаходити світло в темряві. Нікіта має повернутися до води і плавання. Це його покликання. Хасміка Ракельян, Тігран Бабаян, Вачагам Петросян, Оракар. Допомога рідних, друзів, громадських організацій – це те, на що завжди сподіваються і розраховують і інваспортсмени, і взагалі люди з інвалідностями. Зокрема, в Кривому Розі існує кілька громадських організацій для таких людей. Серед них наймолодша – «Рух без меж». Посилання на неї ви побачите в описі і коментарях. Яка допомога потрібна людям з інвалідністю та, зокрема, інваспортсменам? Пишіть у коментарях.
А якщо ви вважаєте важливим те, що ми робимо, підтримайте експерт.кр, як саме написано теж у коментарях. І підписуйтеся на нашу Facebook-сторінку, YouTube-канал і Instagram, щоб знати більше.